Поліна Старожук разом зі своєю собакою Ларіоні породи Кадибо посіла перше місце. Каже, до чемпіонату готувалась щовечора. Ну, ми взагалі кожного вечора з ним просто бігаємо по 2 кілометри, тому що якби собачка така серйозна і треба, щоб він не набирав лишній вес. То ми бігаємо просто кожного вечора 2 кілометри, тому сьогодні якби як такового тренування немає постійного. Тобто просто для себе пішли, пробіглися і все. 3 жінки та 6 чоловіків змагались у 2 категоріях, розповідає головний суддя змагань Тетяна Щепінська. Спортсмен владелец біжить зі своєю собакою. Господар спортсмен біжить зі своїм собакою. Собака за правилами біжить попереду і тягне свого господаря. Допомагає йому швидше пройти перепони. Перша бігла східноєвропейська вівчарка, друга Поліна з Кадебо. Цікава порода. Буде бігти американський стаффордський тер'єр, буде бігти бельгійська вівчарка, ну і знову ж таки німецька вівчарка. Учасник змагань Олександр Молодоженя разом із собакою Куртом породи німецька вівчарка декілька років займається канікросом. Професійно не виходить, ми всі на роботах, а в вільний час по вихідним ввечері гуляємо, заодно можна побігати з собачкою. Сьогодні більш-менш пробіг нормально, собака хорошо тягнула. На початку, в кінці він теж трошки втомився, розслабився і я, але трошки легше, ніж восени бігали на 800, там тяжче. За словами Тетяни Щепінської, на змаганнях з канікросу трапляються порушення. За це власників собак штрафують. Цього разу учасника попередили. Одне з порушень – це тоді, коли собака бігти не хоче або біжить позаду господаря. Тоді його штрафують. Може бути таке, що йде з траси і не повертається. Штрафується. Не можна наказувати собаку, грубо з нею поводитись. Не можна лаятись до собаки та давати їй ласощі. Співорганізаторка чемпіонату з канікросу Наталія Кушаба каже, такі змагання у місті проводяться втретє. За її словами, забіги мають на меті зблизити господаря та собаку. Зараз третій рік ми все ж таки ще запланували мінімальні забіги, це 400 метрів, далі буде 800 метрів. Оскільки тільки весна і люди, і собаки засиджуються взимку, вони не можуть бігати на якихось великі відстані, тому ми починаємо завжди рік з найменшої відстані, це 400 метрів, для того, щоб долучити максимум і показати людям, що з собакою можна не тільки в квартирі спілкуватися, але й можна досягати якихось певних результатів. За словами Наталії Кушаби, наступний забіг на 800 метрів відбудеться восени. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.